Процес нагрівання використовується практично у всіх галузях промисловості. Часто воно використовується в польових умовах, а працювати доводиться з різними речовинами. Для цього необхідне універсальне обладнання, яке має широкий діапазон нагрівання, легко вбудовується в діючі технологічні лінії та досить компактне для оперативної доставки в місце експлуатації. Цим вимогам відповідає нагрівач ППМ-200/70 компанії GlobeCore. Основна перевага цього обладнання – це можливість використання у системах прямого та непрямого нагрівання. За допомогою установки ППМ можна нагрівати різні рідини до температури 250 градусів Цельсія з продуктивністю 4 метри кубічні на годину. Це можуть бути, наприклад, термічні, трансформаторні, гідравлічні, турбінні, компресорні або індустріальні оливи. За наявності теплообмінника та проміжного теплоносія може виконуватися непряме нагрівання більш в'язких речовин – нафти та нафтопродуктів, бітуму, цукрового сиропу та інших. Залежно від сфери застосування, нагрівач виготовляється з різних конструкційних матеріалів. Якщо потрібно працювати з харчовими продуктами, то використовується нержавіюча сталь, в інших випадках – чорний метал. Процес нагрівання за допомогою установки ППМ дуже простий. Спочатку з оливи за допомогою фільтра видаляються тверді частинки. Далі олива надходить до блоку, що складається з двох ємностей, в яких знаходяться оребрані тени. Ємності працюють за принципом сполучених посудин, тому тени рівномірно нагрівають оливу. Точність та економічність нагрівання забезпечується за рахунок інтелектуальної системи управління. Оператор задає необхідну температуру, вона порівнюється з поточною температурою оливи, і в залежності від отриманої різниці установка сама плавно збільшує потужність нагрівання рівно настільки, наскільки необхідно для досягнення заданого значення. Плавне регулювання також виключає ривки на мережу, які виникають при постійному включенні та відключенні нагрівальних елементів. Застосування оребраних тенів збільшує тепловіддачу і не допускає підгорання оливи, а додатковий шар утеплювача товщиною 200 мм дозволяє довше утримувати тепло та ефективно використовувати його для нагрівання. При необхідності за допомогою установки ППМ виконується базова фільтрація рідин та їх перекачування з ємності в ємність. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.